цій земля дивовижна і свята, нам як мати вона, знаю я і ти. Треба землю берегти, щоб могла вона цвісти, пам'ятаймо я і ти. Щоб могла вона цвісти, пам'ятаймо я і ти. Хто тебе сходив, скільки різних див, скільки мудрості й скарбів. Хто таємниці нам відкрив, хто захищать природу нас навчив. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Є земля, де вродились ти і я, де в гаях зелених линь пісня солов'їна, мудрості казок, пташковий дзвінок. Добрі, сильні руки тата, треба пам'ятати. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Моя земля, тобі дарую ніжну пісню я. Тобі я серце віддаю, тебе як матінку свою люблю. Перший крок і перше слово, пісню колискову. Добрі, сильні руки тата, треба пам'ятати. Знову ми на території Гетьманського національного природного парку, Великописарівське відділення, значить, на правому високому березі Ворскли, заливний ліс над Ворсклою, близько села Лугівка, проти селища Великописарівка. Сьогодні рання весна пройшла, на сьогодні ми у лісі у період повного розквіту, середина весни. Гарний світлий день. І коротко про те, що весна і коли вона з'являється, коли вона приходить. Коли приходить весна? Весна приходить до нас ще взимку, коли ми про це й не здогадуємося. Ну, спочатку темніють, наприклад, там стовбури клинів, з'являються перші прогалинки, тане біля стовбурів. Взимку, у грудні, зимове сонцестояння, знаєте? І приказка народна каже, що Варвара ночі вірвала, а дня доточила. І на Новий рік дня додається на, одні кажуть, на Городнячий стік, другі кажуть, на Заячий стік. Ну, починає рости день. Оце фактично сонце на літо, зима на мороз. Але це початок весни. У лютому починається весна світла. Довше від дні, і коли сонечко продирає хмари, ну, уже справжнє февраль бокогрій, кажуть наші росіяни, які живуть, наші переселенці з колишніх російських місцевостей. А ми знаємо, що лютий, він лютує. І холодна погода, і погана погода. Ну, перші прогалинки, перші калюшки, перші струмочки якраз у лютому з'являються. А потім уже буде березень. Далі. Уже в лютому ви можете, легко розгрібши сніг, або де була козуля, де був дикий кабан, пройшли, покопалися, ви можете побачити проростки навіть бутонами рясту, пролісків, пшінки або чистяк. Ось вона така жовтеньким цвіте. А рясту побачите?
Рьоску вас побачити, рьоску ось під ногами. Народна приказка весною каже, дай Боже, діждати на той год рьосту топтати. Топчу рьос. Перша прикмета була, виходили, щоб довго і здоровим жити, виходили босяка на першу зелень. Ну, казали, що це допомагає здоров'ю. В лісі багато побачимо. Ви знаєте, зараз триває акція «Первоцвіт». Ми повинні захищати, оберігати, бо вони і красиві, і корисні, лікарські, вітаміноносні, дають для бджіл пилок. Перший – це бджолиний хліб, вони змішують його з медом і пергою годують діток. І що, я ось уже зразу три різні рослини держу в руках. Тут пчінка або чистяк, тут ряст. І ось красива, але погана для нас рослинка. Анемона жовтицева. Три види анемони є, у нас росте два. Один в лісі – жовтицева. Родить жовтиця по-російськи лютіка. Отруйна, але лікарська, сильнодіюча. Вона зацвітає, оця красива, негарна рослинка, коли починається похолодання і сильні холодні вітри. І десь продовжується приблизно тиждень, а потім настане тепло. Значить, зараз у лісі ми можемо бачити, що перше листя на деревах навіть зеленіє черемуха. Теж, до речі, і лікарська, і декоративна дуже рослина, містить велику кількість фітонцидів. І в походах, якщо ви підете до лісу, і у вас вода з непевного джерела, наприклад, набрана із Стариці, з Озерця, а пити хочеться, кип'ятить нічим, можна опустити букет. Черемухи, і через хвилин 15-20 там навіть холерні дібри вони загинуть. Черемуха містить багато синильної кислоти. Якщо внести великі букети в хату на ніч, у вас болітиме голова. Це шкодить здоров'ю. Ну, вона відлякує комарів, мух. Взагалі допомагає при шлункових розладах. Сушені ягоди використовувалися на киселі. Компоти довго зберігати з кісточкою не слід, бо в кісточках багато амігдаліну, тобто речовина, при розкладі якого твориться синильна кислота, отрута. Багато поїсти буде, живіт боліти, голова буде погана. Значить, що ми бачимо з первоцвітів? Зараз фіолетовий росте ряд, так, під ногами. Біля нього анемона жовтицева. Лісова у нас є в Чеховому яру, хоч жовтицева росте в лісі. Дібровна на півночі нашої області та цвіте білим кольором. А у нас тільки жовтицева в лісі. А лісова росте на остеплених луках, наприклад, у Чеховому яру. Пухнаста, красива, схожа на сон траву. Ось ще цікава рослина. Бур'ян бур'яном росте у вас у садках. Але коли говорять про весну, це цінна, вітамінна, харчова і кормова рослина. Кінський часник черещатий. Він перезимує спокійно в стадії розетки, не боїться морозу та ще під снігом. Зараз ви можете обрати в чистому вигляді або вже приготовленому в салатах з будь-якої олійки чи сметанки і вживаєте в їжу. У лісі зараз ви можете їсти яглицю, я вам її покажу, знову кропиву додомну, кінський часник, гусячу цибульку, листя медуниці. Даю попробувати, нагинайте. Ось. І з ніжним, слабим часничним смаком. Не отруйно. Швидше схоже на яку-небудь редьку на смак із присмаком часнику. Родина хрестоцвітих. Родич редьки, хрону. Ось, топчинка. Ось. Ну просто це рання весняна зелень. До речі, ще не на всіх березах розкрилися бруньки. Ще до сьогодні ви можете навіть зібрати цілющого березового соку, який добре чистить організм, який має вітаміни і велику кількість мінеральних солей. І справжню, чисту, органічну, яка не може бути очищена ніякими фільтрами до такої міри воду, як це роблять живі організми. Вони пропустили через себе її.
Подивіться, які чорні стовбури клинів. Часто дьотвою були дірки, ми побачимо. І пилися їх він стікаючи, оце така чорнота, потім ростуть грибки різні. З самої весни дьотви пробивають отвори і п'ють. В основному клиновий сік. Якщо в березовому до 1,5% цукрів, то у клиновому 4,5%. Канадці, американці варять клиновий сироп і їдять свої млинчики чи оладки на здоров'я. Ми підемо далі, але я покажу вам зразу на місці ягоди. Оця рослина зветься яглиця, родина зонтичних, родичка моркви, петрушки. Але, на жаль, і багатьох смертельно отруйних рослин. Серед зонтичних багато отруйних. Яглиця по-російськи снить. Прибалтика, Росія. Раніше в нас постійно вживалася в їжу. Високовітамінна, ранньовесняна, салатна. Харчова, ну і для тварин кормова культура. Наукова назва подаграрія еупаторія вказує на те, що лікує навіть подагру, коли потовщуються і болять суглоби, починаючи з великого пальця і далі продовжуючи коліна, лікті і ще, що найгірше, стегнові суглоби вверху. Людина мучається страшно. Оцю рослину треба весною постійно вживати в їжу, її можна консервувати, зберігати як капусту, квашеною, засоленою і так і далі. Спокійно їжте, але не плутати з отруйними рослинами, її треба знати. Отут в лісі вона не буде цвісти, вона розмножується повзучими кореневищами. Цвіте вона на узлістях, тобто на світлі. Перед тим входом в ліс вона виростає така, висотою 80 см до метра і цвіте біленькими дрібними, ну, не такими ефектними, як у моркви, зонтиками, але це родина селерових або зонтичних. Це ряст трьох видів. Ряст маршала, він вищий, ширшими листками і цвіте жовтим кольором. У нашій місцевості урочища Юсупова його немає, тут тільки ряст ущільний, стара назва ряст Галлера. Я хочу показати, що видозміна. Ось тут такий бузковий колір, слабофіолетовий. А ось зовсім, гляньте, який фактично рожевий. Це не інший вид, це просто видозміна. Він трапляється і білий. Якщо попаду, я вам покажу. Але це той самий ріст. Ось уже цвіте. Ви знаєте кропиву жалючу, кропиву дводомну, це обидві, які жаляться, кропиву собачу, п'ятилопатову лікарську, яка лікує серце, а це кропива глуха. Є глуха біла, глуха зелена зеленчук, а це плямиста глуха кропива. Бачите, цвіте, вона ще є і пурпурова. Вони родичі. В народній медицині використовуються, а так звичайний бур'ян, якою живляться деякі дикі тварини, і кажу, повторюю, що в народній медицині використовується теж. Просто на цьому шматку водойми, це залишки старого русла Ворскли, воно сполучається з так званою Луговською річкою, з оцим куском. Ну, стариця, старе русло Ворскли. Ми будемо через місточок до нього підходити. Оце калюжниця болотяна. Отакі красиві букети стоятимуть. Ну, додому не рвіть, тому що вони зразу в'януть. Вона дуже вологолюбива, пропадає. Значить, нерозкриті пуп'янки можна маринувати і вживати в їжу, як закусь гостра, як каперси. Використовується. І оце зараз бутони, як набухли, ще не розколили. Їх зривають і використовують. Отруйна. Зелене листя може використовуватись в їжу, так тільки пшінки. Ну, кажуть, що до цвітіння, а тоді стає отруйним. В народній медицині використовується, з задоволенням їдять лосі. Ну, інша болотна тварь, мабуть, ж дикі свині теж.
Підемо трошки вперед чи проїдемо? Проїдемо. Швидше буде, проїдемо. Чайний ось фіолетовий. Ви бачили отам рожевий, майже малиновий. А ось сніжно-білий колір. Ряс той самий вид, але видозміна. Перед вами во всій красі як лебедь білий. Так таки так, тільки трішечки не так. Тобто як дівчата перекрошуються по погоді. Ну а що? Казав хлопець, рижу люблю. І пішло. І потім що рижий, то дорожий. І до рижі в Парижі двох чорних дають. Просто проліски знизу отак десь зайдіть. І групу буде видно всю. І проліски. Можна говорити. Скажи їм, що ми знімаємо джмеля. Скажи їм. Ми знімаємо. Ну, насчитала шість. Може є сім. Ну ніяк не три отак донизу звисують. І підсніжник білий. І оцвів він уже. Проліски ще цвітуть. І пролісок це сцилла. У нас є проліска сибірська або проліска дволиста, біфолія. Ну, от, дуже красива голуба з фіолетовим відтінком буває зовсім. І ми знову можемо знайти білий або навіть ледве-ледве рожевий пролісок. Але це проліски. Операція первоцвіти не значить, що ви зберігаєте первоцвіт, який зацвіте пізніше і в нас майже немає, це примула виріс. А це проліски і інші ранноквітучі. Вони є ефемероїди, які рано з'являються і рано закінчують цикл розвитку до появи листя на деревах. А ефемери справжні у цьому році весною зійшло з насіниночки, виросло, зацвіло, дало насінинку і всохло. Проходить буквально місяць увесь цикл розвитку і знову жде наступне покоління, коли з'явиться. Ряс прекрасно розмножується вдома. Посадіть по декілька кущиків у різних місцях садка, через 3-5 років у вас вся територія буде заселена рясом. Будь-яким. Прекрасно розноситься комашками насіння. Ото біленький. Хай. Ну, гусяча цибулька, хто не побачив, або зірочки жовті. Ось бачите? Гусячу цибульку теж ви можете з'їсти. Ага, пасеться, значить, коза ваша, а молоко нам, да? Варі, покажи. Съедобно? А ну-ка, спроси у мамы, съедобно? Мама, съедобно? Сказали, съедобно. Будешь пробовать? Нет, цибулинки. Только цибульку едят. Не листики, цибулинки. Вот эти? Нет. Не. Не корешочки. И корешочки. Листочка, а цибульку. Потом. Ну, они вкусные. А попробовать? Ну, попробуй. Постой трохи. Сегодня уже все попробовал. Так, ну, показывай. А ну, покажи. Ольга Миколаевна. А ну-ка. Не кривись. Если не вкусно, кривись. Вкусно? Угу. Так, или угу. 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 Вкусно, что ли? На что похоже? На горох. На горох? Да. Рекомендуешь всем? Угу. Замечательно. А морковку порекомендуешь? Морковку? На. Яглиця. Скажи, це яглиця. Это яглиця. Морковки и яглиця. А ну-ка, рекомендуешь? Угу. Говори, рекомендую. Рекомендую. Смачно? Угу. Скажи, смачно. Говори, смачно. Говори, вкусно. Чуть вкусно. Вкусно. Точно як маковка. Бачите, ледве голубенький, ось трошки темніший. І ще інші відтінки того ж самого рясу ущільненого. Або, як колись казали, ряс Галлера. Отут ви бачите три рослини медунки або медуниці темної. Лікарська, декоративна, медоносна, пергоносна,
вітамінозна, їстівна і кормова рослина. Використовується і в медицині, і в побуті. І дивіться, що в неї цікаво. У неї одночасно квіти трьох відтінків. Рожеві майже малинові, потім десь бузкові і навіть аж зовсім сині. Квітка із віком міняє забарвлення. Бутони, як ви бачите, рожеві такі, малинові. А потім колір міняється. Чим старіша квітка, тим темніше забарвлення. Із цих перших квітів бджоли завжди беруть пилок, щоб вигодовувати дітей. Про справжню весну нам показує в лісі що із кущів і дерев. Першим зацвітає ліщина, починає пилити, з'являються жовті сережки. Потім вільха, теж розпускаються жовті сережки. Це початок фенологічної весни. А потім прилітають шпаки, цвенькають. З'являються дикі гуси, лебеді. На сьогодні вже лелеки не тільки прилетіли, сидять на гніздах, вже вони матимуть потомство, висиджують вже яйця. Підремонтували гнізда і сидять в очікуванні. Хто садив з нами дерева в сквері, вон біля церкви, біля магазину «Олімп», там на високовольтній опорі гніздо, кожен рік на тому гнізді пара повертається і виводить потом. Моя земля. Що оце з весною? Коли закінчується сплошний зелений колір і фіолетовий ріс, синій і бузковий чи фіолетовий, починає переважати зелений з жовтим, а потім з'явиться стелларія, тобто зірочник, який зацвіте білим. Ото почалася остання фаза весни. Після того вже зацвіте тільки конвалія. Конваларія маялись, і весна закінчується. Ну це буде після цвітіння черемуха. Зараз ми на доску повинні знайти квітку чою, та на бугорку, то внизу. А бажано ще, якби і плоди, квіточка і плоди. Так от, коли плід розтираєш, тоді ви чуєте мускусний запах. А ось оцей, що таке кореневище потовщене, воно пахне, ну слабенько. Використовується в народній медицині. Як немає? Дивись, ти глаза стає. Ліщина вже, бачите, листя пускає. Це значить, що вона вже цвіла. Ну цей маленький екземпляр ще не цвів. Починається повна вегетація. Травка, що в руках зацвіте в мене, ото вже кінець пізньої весни. Оце стелларія грамінея, зірочник дібровний. І білими красивими зірочками цвіте. Має хитру назву п'яне сіно. Якщо у сінові попадає конін, коні стають п'яні, хворі. Ну і всяке таке. Але в народній медицині вона використовується. Родичка гвоздики, тобто родина гвоздичних. Стелларія. Родичка дома у вас на городі, бур'ян, стелларія медіа, мокриття.
мокриця або мокриць ви теж можете використовувати як їстівну, харчову і як лікарську рослину. Прикладають до мозолів, інші хвороби лікують, суглоби і вживають як солодку. І як лікуволі. Це родина гвоздичних. Да, до речі, я там бачив фіолки, не зупинився, бо їх було мало. Може ми ще побачимо. У нас отут десь видів 7 фіолок зустрічається. Ви, мабуть, знаєте фіолку польову, двоколірну, братки. Росіяни кажуть Іванда Мор'я, а в нас тут братки. І віола триколор, трикольорові пелюсочки. Фіолетова, біла і жовта. І синіми всіма відтінками кольорів, від світло-синього до темно-фіолетового, фіолка собоча, фіолка дивна, фіолка пригорна. І я повторю, тут не менше 7 видів, швидше до 15 близько. Навіть гусячої цибульки у нас приблизно 7 видів. Оце звичайно, як я показував, жовті зірочки, ну ось там жовтий атак. І до малих, і з червоним стеблом, і всяке таке. Коротше, зацвітуть зірочники після черемухи, після нього залишається тільки конволія по-російськи ландиш. І ото все. Весна закінчилась, почався перехід на літо. Настає спека, у лісі свищі, над головами дома хрущі, дівчата дзищать, хлопці гудуть і всі на блискотеку. Так з уроків тікають, ну городи садити треба. Ви землю любите, природу любите, охороняєте. Первоцвіти, дивіться, ніхто в нас букетів не нарвав, усі знають, що не треба. Дома викопали, посадили, прекрасно розмножуються. Особливо повторюю, ряс, чистяк або пщинка розсіваються, ну, неймовірно. Російською берісклет. Стебло має яскраво виражені, такі крила, можна сказати, і воно має абсолютно чотирикутний вигляд. Восени дуже декоративна. Красиві такі звішуються плоди на малинових половинках, і серединка звисає соковитий плід із чорним насінням. Використовується в народній медицині, ну, само по собі отруйна, сильна. У нас два види. Бересклет бородавчатий, бруслина бородавчата і бруслина європейська. В містах продають за хороші гроші. Ну і чистотіл. Зимує в стаді розетки, не боїться. Містить велику кількість алкалоїдів. Використовується в народній медицині. Балакають про те, що допомагає стримувати, якщо не лікувати, рак. І соком оранжевим припікають, якщо є на шкірі утворення, наприклад, гузки, бородавки по-іншому. Декілька разів на день мазати, можна почергово соком чистотілу, часникву. Можна використовувати і тую, яка теж отруйна, і навіть ці кульбаби лікарські. Вони допомагають виводити ці, фактично, грибкові захворювання. Оце коли будете на прогулянках з дорослими, будь-якої квіточки різного кольору з'їсти не менше однієї, а можете по 5 і 10. Ну, отруйних їжте тільки одну квіточку чистотіл, наприклад, обов'язково треба. Берете і з'їдаєте. Та вона всю дорогу. Тут пилок у кожній квіточці. Та помните, як я облила? Ну, ви ще малі, вам ще рано. А нам, дорослим, оцим усе треба. Медуницю їжте без норми, скільки хочете, з листями, з квітами. Ось приніс адоксу, але вона вся в стадії бутонізації. Вона, їй не вистачило суми температур, вона не розцвіла. А от там розцвіла? Ну, ось, бутони крупні. Найдіть, де ви знайшли квіткою, я ось приніс, вона вже з бутонами. Ну не тут бачив десь, а що. Підказка є в руках. Це безлистяні рослини, так? Ні, неправда. Ну чому ж безлистяні? Хіба листяні, а ще точніше, які вони? Ранні квіткові. А ще які? Як їх можна назвати? Трав'янисті. Ранні трав'янисті рослини. Мають запаси. З коротким циклом. Да. А хтось освітять розвитку. Мають великі запаси поживних речовин. Вам і перебувають у стані спокою. Більшу частину року взагалі. Сплять і сплять. І влітку сплять, і взимку, і восени. Весь рік сплять. Цибулинка живо, але вона спить. А тепер ми пропонуємо вам
вибрати ті рисунки, які ви бачили, і відібрати ті, яких не бачили. Спробуйте, ну не всі, далеко не всі. Тут немає жінки. Давайте так, об'єднаємося в три групки. Спробуйте. Наташа вам видасть по конверту. Отуди на схили сходіть і принесете по рослинці. І принесете... Давайте, три групки, Наташа, об'єднай їх. Давайте, хто з ким? Три групки. Давай, одну. Ось дівчатка кажуть, одна. Друга. Оце ви друга та група. Іра з Наташою, третя. І Владіка беріть з собою. Хорошо. І багато рослин не несіть, там по одну-дві. Можете, тут і сідайте, хай сідають. Одну-дві, можливо? А ту жовту знайдеться. Ну то нічого тут страшного, от рослина там вона позначена. Не дуниться воно, тут на воно. Подожди, це анемона. Ці бур'яняки ви... Там підписані вони, дивіться, вони ж підписані всі. Там колоди зависить. Оцю рослину вони нічим не найдуть і не визнають. Це ми бачимо, оце всі бачимо. Проліска сибірська. Бачимо. Ось оця штука, вона ще вона не появилася, не квітне. Дітряна горішу поки в дубовому лісі. Два види: зубниця п'ятилиста і зубниця бульбиста. Да, два види. Ну вона буде, може, похоже, це бульбиста, дивись, ти ж читаєш. А це п'яти. Ось, серйозно, без квітки не треба робити фотографії, бо ніхто не знає, що він за одне. Там відрізняється малим. Отут немає прикореневого листка у проміжного. Він такий малий луска. Коли знайдете зріостом десь, то я б вам показав різницю. Ану, от, мабуть, коли фотографували, вже квітки не було. Ну тут немає, та то просто не квітки. Бачили ми. Ряст, це бачиш, біленький. І ми біленькі бачили. Ми її розумію. А зубниці ж два види. Так оце, коли бульбиста нафотографувати у стадії цвітіння, ми тут чорні бульбочі, в кожної позухи листка є. Ну це у вас просто зелений екземпляр, на який не видно розлиці. Ми ряст взагалі бачили? Ми ряст взагалі бачили. Ну точно. Ще цвіти. А дочка мусить. Ти зразу кажи, що ти поклала, а то ще цвіти. Як цвіти? Називай, називай. Пшінки. О, пшінка весняна. Оце зірочка. Або чистяк. Це проліски. А оце ряст. Фрагорія веска. Ото ряст ущільнений. А, це ще ряст. Оце складно. Значить, ні, нема проміжного у вас. Ряст ущільнений, проліска сибірська, анемона ось. А це у нас адоксон нема. Анемона ось. Ось у дівчат. Ось у дівчат адокса, на. Дивись. Анемона де? Ну і медуниці. Мабуть, ні в кого там немає медуниці, але вона ось у нас у букетові. Медунка, якщо ні в кого немає. Візьміть, візьміть. Подякуйте Михайлу Петровичу. Не жалко, не жалко. Шукайте. Задоволені? Так. Знання нові отримали? Ну що, кажуть, кропиви не їли, яглиці ніхто не давав. Бутерброди не всі взяли, дехто забув, а дехто так швидко з'їв, що довго оглядався. Він у нього був у руках, це не було. А? Ну, приходьте ще, якщо вам сподобалось. Так, коридаліс соліда, ряст ущільнений. Проліска сибірська, як? Денторія сілла біфолія. Кіла іберіка. Сцилла. Сцилла. Ви там десь помилилися. Денторія бульбіфера зубниця. Пшінка фікорія верна весняна. А це теж фікорія. Це вона теж сама. Оце сцилла сибіріка, проліски сибірські. Якщо виходить дві цих, виходить це. Коридоліс інтермедія, ряд проміжний, інтермедія це посередині. Оце зірочки. Гугея це гусячі, гугея мініма, зірочки малі. Так оце в нас звичайні, а у малих листочок тонюсінький. Ага, анемона. Все. А тепер самостійно, ну спробуйте, почитайте самі. Анемона, анемона, рану. Значить, я на англійському нормально. Дентарія. Моя земля.